доброго ранку. І як ми і анонсували, зараз трохи більше будемо говорити про День Святого Мартина, про цього покровителя нашого міста. Ну і про комплекс заходів, який запланований у нашому місті до цього дня. Так, Олександр Шаршун, історик, у нас в гостях. Доброго ранку. Добрий ранок вам, добрий ранок усім. Чудово. Взагалі, що це за свято? Звідки воно до нас прийшло? День Святого Мартина – це одне з найбільших свят у Західній Європі, Центральній Європі. Свято з дуже давнім ще дохристиянськими коріннями. От недавно хтось відзначав, хтось критикував Хеллоуін, потім всі поминали померлих на 1 листопада. Ну а 11 листопада будемо вшановувати Святого Мартина. Це все данина ще старому кельтському святу Самайн. Оскільки от навіть ми можемо бачити це так в природі, що листопад такий переломна пора року, коли якраз в цей період йде різке похолодання, має бути завершений весь збір урожаю, тому давні кельти вірили, що в переддень цього великого свята вони можуть поспілкуватися з померлими, ну а потім вже 1 листопада вони відзначали таке от шумне свято урожаю. В християнській Європі християнські проповідники, щоб якось розділити це язичницьке свято, вони 1 листопада залишили днем усіх святих, тобто днем, коли ми шануємо померлих. Ну, а таке свято урожая, гуляння перенесли на кілька днів вперед, тобто майже на тиждень вперед, на День Святого Мартина. Тим паче, що за легендами про цього святого, коли його ховали осінню, не так от з сюрпризом розквіли квіти, і на один день вся природа цвіла і пахла. Чому саме Святий Мартин – покровитель Мукачева? Святий Мартин – один з найпопулярніших святих в Європі. Знаємо легенду про нього. Це колишній військовий, який дуже не хотів бути військовим, а хотів проповідувати Боже Слово, тому що з дитинства ще познайомився з християнами. Однак жив у сім'ї римських аристократів, які йому не дозволяли це зробити. І змусили, підштовхнули його побудувати військову кар'єру. Далі, за переказами про Святого Мартина, сталася ситуація, яка зображена на гербах міста Мукачево, відома історія з жебраком, якого він потім у вісні побачив, переконався, що це не жебрак, а що це Христос. Ну і Мартин так вирішив стати остаточно проповідником. Ну там біографія, насправді, як він до цього йшов, набагато довша. Тим не менш, він став досить успішним проповідником на території нинішньої Франції. Потім, після його смерті, так як він був військовим, от король Хлодвіг французький обрав його одним із покровителів французького королівства. Чому? Тому що король був військовим, Мартин був військовим, сказав, о, цей підходить, військовий нам підходить. І Мартин став одним із найпопулярніших святих серед вищої знаті, серед лицарства. В Угорщині одним із перших християнських храмів був також храм Святого Мартина. Із просуванням угорського королівства на схід більшість нових святинь, які освячувалися, якщо це вони не освячувалися, якесь велике релігійне свято, це зазвичай дуже часто були саме храми Святого Мартина. Ну і в Мукачеві знаємо, що найстаріша церква, зараз це каплиця Святого Йосипа, раніше це собор Святого Мартина, також були висвячені на честь цього відомого християнського діяча. Хотіла запитатися, от гуси, чому саме вони символ цього свята? Ой, з гусами є кілька теорій. Перша – це, що гуси – це птахи бога війни Марса. Це відсилка до язичницького військового минулого Святого Мартина. Друге – гусак – це в більшості міфів це солярний символ, солярний птах. А День Святого Мартина – це свято такого переходу від теплої осені до холодної зими. А третя версія, День Святого Мартина, це зазвичай таке свято урожаю, коли підбиваються підсумки і час повертати борги. От гусак в Європі був таким аналогом долара, тому що якщо ви брали в борг під час посівів, під час збору урожаю якусь пшеницю, орендували вози, млин, ви потім розраховувалися гусаками, якраз які набирали жирок до того періоду, їх невигідно було утримувати, їх старалися щось з ними зробити, ну, тобто запекти.
А за третю версію є така ще легенда, що от за одною з версій гуси здали Мартина, він прятався в хліві, не хотів ставати єпископом. Вся скотина мовчала, коли ця процесія проходила, щоб його мало не насильно посадити на єпископський трон. А от гуси не втрималися, почали голосно клекотати, і процесія зайшла в хлів. За іншою версією, цей Мартин, да, він не проповідував у кам'яних храмах, а він зазвичай проповідував на площах, і кажуть, от він нагнітав, хотів сказати щось важливе, тоді зазвичай підходили гуси, починали клекотати, перебивати його. Мартин зупинявся і говорив, що Господь любить усіх створінь, однак цих гусей він любить лише в запеченому вигляді. Ну, принаймні, мені здається, ця остання версія найімовірніша і найправдивіша. Так. Щодо традицій і звичаїв в цей день, взагалі, чи змінюються вони якось з роками? Також можна взяти поговорити про святкування в цей день. Змінюються, тому що от ми бачимо найкрасивіша традиція, яка зараз її відродили в Мукачеві, це дитяча хода з ліхтариками. Це традиція, яка утвердилась в святкуванні цього дня в Німеччині вже в 16 столітті. І відзначалася вона в північних німецьких землях на честь іншого релігійного діяча Мартіна Лютера. Так от шановували світлом, ліхтариками пам'ять про цю людину, і ці процеси вони прикрашали всі німецькі місця. Ну і взагалі ліхтарики, воно також таке щось тепле своє, бо знаємо, що вже ночі, восени вони настають скоро, і цей ліхтарик, це світло в темряві, воно дає людям надію на спокійну зиму і яскраву хорошу весну. Ми ще обов'язково поговоримо про святкування цього дня у Мукачеві, але от я можу пригадати, що буквально останні роки йде таке відродження, відзначення цього дня. В зв'язку з чим це було? Тобто, чи це лише мені здається, його відзначали завжди? Ну, мали ж перерву, як і у відзначенні більшості великих релігійних свят з 44-го року, тобто з приходом радянської влади це все звернулося. Далі якось було святкові меси в Римо-католицькому соборі, вони відбувалися завжди на честь цього святого. Однак так от помпезно, якщо не помиляюсь, останні роки 5 воно відзначається. Плюс ще одна фішка, так, в нас відродилося після радянського періоду і виноробство потрохи. Святий Мартин є покровителем виноробів в Європі. До речі, от щодо нових традицій святкування, через тиждень після Дня Святого Мартина будемо відзначати Божоле Ново. В тому числі воно відзначається в Ужгороді. Раніше французи відзначали свято молодого вина також на День Святого Мартина, коли оце вино Гаме, сорт, який з якого лише фактично і можна робити Божоле в Центральній Європі, це Цвайгельд. Вони також пишно відзначали це все на День Святого Мартина, однак 11 листопада, от в неділю будемо відзначати річницю сторічну, завершилась Перша світова війна, яка для французів вважалася величезною трагедією. Тому французи в Центральній Європі залишилися святкування Дня Святого Мартина і, відповідно, таке от свято молодого вина, а французи його на тиждень перенесли. Які ще цікаві історії, то пов'язані з життям Святого Мартина? Там цікавих історій безліч. Ну, правда, я не теолог, я всі зараз не розкажу. Однак людина цікава тим, так, що стала прикладом для наслідування для багатьох і релігійних діячів, і військових діячів. Святого Мартина ж вважають покровителем капеланів, тобто військових священників, від шапель, тобто відрізаний римський плащ. Крім того, Святий Мартин, він покровитель, крім того, що покровитель військовий, він покровитель доброчинності, оскільки поділився, десь ця легенда сприймається так, а ну що він такого зробив, взяв плащ, одрізав, на жебрака повісив, пішов далі. Тож мені геройство. Ну, насправді, він за це, по-перше, відсидів, а по-друге, якби він віддав весь плащ, це би було досить страшне покарання, тому що в римській армії існувала досить сувора відповідальність за порчу і продажу, і віддачу військового майна. Тому на День Святого Мартина ще така хороша традиція, думаю, для всіх згадати
знати про людей, яким не так пощастило в цьому житті, ну і також їм чимось допомогти. Ще хотіла запитати, що заплановано нас у місті, тобто чи буде традиційна хода з ліхтариками, що от, можливо, якісь рицарські бої? Власне, цей тематика цьогорічного Дня Святого Мартина – це таке тепле сімейне свято, як воно, в принципі, з самого початку і планувалося. Лицарських боїв цього року не буде, однак Орден Святого Миколая візьме участь у процесії. Діти мають іти з ліхтариками за традицією, дорослі мають іти з смолоскипами. От якраз в смолоскипній ході візьме участь Орден Святого Миколая. Крім того, цьогоріч започатковується і дводенний музичний фестиваль, Святого Мартина, який також присвячений цьому чудовому святу. Чи є якась причина, чому саме 11 листопада відзначають це свято? Тобто, чи можливо день народження він тоді святкував? Ні, це дата поховання Святого Мартина. Що таке, помер він, якщо не помиляюсь, або 9 або 10 листопада, зазвичай так, в релігійній традиції. Дні святих – це дні їх смерті, коли вони воз'єдналися з Богом. Однак, в випадку Святого Мартина вирішили зробити 11 листопада, тому що, я вже розказував цю легенду, тому що кажуть, що коли на його поховання зібралося безліч людей з цієї території тодішньої Франції, природа немовби знову ожила. А мене цікавить от щодо туристів. Якщо знаємо, що на інші свята на Закарпаття масово з'їжджаються, так само і Мукачево, і Вишгород, чи на День Святого Мартина так само можна помітити приток туристів до нашого міста? Останні роки три так, плюс дуже нам сприяє, ну зараз трохи похолодало ця фантастична осінь, однак так свято десь привертає до себе увагу, тому що от привертає саме оця дитяча щирість, оця дитяча хода, це, по-моєму, найкрутіша традиція, яку відродили. І ще хотіла запитати, чому саме Святого Мартина Мукачево взяло собі за покровителя? Як це все відбувається? Тобто, ну, знаємо, в інших містах якісь інші святі. Ну, чому саме Святий Мартин? Ну, якби я міг повернутися в 13 століття або на початок 14, я би, можливо, сказав, чому саме Святого Мартина. Тобто, це з того часу ще йде, з глибокого середньовіччя? Так, найстаріша кам'яна пам'ятка на території міста – це нинішня каплиця Святого Мартина, вона ж собор Святого Йосипа. Зараз це каплиця Святого Йосипа, раніше собор Святого Мартина. Я вже пояснював, що коли королівство просувалося, от Мартин був одним із найпопулярніших святих в Угорському королівстві, і, можливо, він був покровителем одного з тих магнатів. Ми дякуємо вам за розмову, дізналися більше про День Святого Мартина, ким взагалі був Святий Мартин. Був у нас в гостях сьогодні Олександр Шаршун, історик. Дякуємо вам, прощаємося з гостем, але не прощаємося із вами. Попереду найцікавіше, тож не перемикайтесь.